Вперше Україна матиме власний павільйон на найбільшій технологічній конференції світу Web Summit 2021. Інвесторам свої стартапи представлять 14 команд. 10 із них відібрали та проспонсорували з боку Українського державного фонду стартапів. На Web Summit обговорюють тренди, обговорюють те, що буде відбуватися в технологічному світі, діляться успіхами. І круто, що в цьому році у України з'явилася можливість презентувати свої перемоги, своє бачення взагалі розвитку технологічного світу. Це пошук потенційних інвесторів для стартапів продуктових. І у цілому це імідж України, щоб вони бачили, що в нас є дуже креативні люди, дуже гарна економіка, яка дозволяє будувати компанії, будувати сервісні, продуктові компанії та вивчати рішення, які ми будуємо в Україні, які користуються люди у всьому світі. Серед представників України на веб-саміт найбільше учасників із мегаполісів. Цвинтовно більше 80% це Київ, і плюс найбільші місця це Київ, Харків, Одеса, це приблизно там до 10%. Інші регіони це решта. Веб-саміт 2021 проходитиме в Лісабоні з 1 по 4 листопада. Захід об'єднує 300 світових спікерів, 70 тисяч відвідувачів із понад 160 країн та більш ніж 1000 інвесторів. Деякі виступи експертів транслюватимуть онлайн безкоштовно.